Україна прагне збільшити квоти на свої товари, які продаються до Євросоюзу без мит, заявив євроінтеграційний віце-прем'єр Вадим Пристайко. Для цього треба переглянути умови угоди про асоціацію. В інтерв'ю «Німецькій хвилі» Пристайко заявив, нині підійшов історичний термін, коли це можна зробити. Умови торгівлі з ЄС, за його словами, просять переглянути українські виробники. Віце-прем'єр також повідомив, що ЄС і Україна працюють над поглибленням співпраці, проходженням митного контролю у сферах діджиталізації, юстиції, безпеки і оборони.